Україна досі не виконала три головні вимоги ЄС, необхідні для підписання угоди про асоціацію. Про це йшлося на позачерговому засіданні Комітету із закордонних справ Європарламенту, яке щойно завершилося у Брюсселі. Серед іншого, на зустрічі розглядали питання українсько-російських взаємин, особливо з огляду на останні погрози Москви про припинення стратегічного партнерства з Україною та перспективи підписання угоди про асоціацію. Комітет закликав Єврокомісію і країни-члени ЄС чітко визначити свої позиції та ухвалити їх у резолюції. На тригодинному засіданні були присутні лідери українських опозиційних фракцій Віталій Кличко та Арсеній Яценюк. Завтра вони матимуть зустріч з єврокомісаром Фюле, де обговорять спільні цілі у підписанні угоди з ЄС. Із Брюсселя, із перших вуст, депутат від фракції «Батьківщина» Остап Семерак. Так він прокоментував зустріч, яка відбулася сьогодні. Вимоги, які стоять до України, ніхто не знімає. Тобто тих мінімальних три вимоги, які Європейський Союз ставить перед Україною, вони залишаються. І про це сьогодні говорили і обговорювали депутати Європейського парламенту разом з парламентарями з України. І я нагадаю, що це є поборення вибіркового правосуддя. І в цьому питанні включено звільнення Тимошенко. Друге – це реформа системи прокуратури в Україні. І третє питання – це реформа виборчого законодавства і призначення виборів, які в Україні до сих пір не призначені. Акцентує, що вони прихильно ставляться до підписання цієї угоди, але виключно після виконання Україною всіх вимог. Наприкінці вересня в Європарламенті доповідатимуть Пет Кокс та Олександр Квасневський. Ітиметься про результати роботи наглядової місії Європейського парламенту в Україні. Про це повідомив голова Комітету Європарламенту з питань закордонних справ Елмар Брок. Як вважають у Брюсселі, доповідь учасників спостережної місії Європарламенту в Україні буде ще одним чинником під час ухвалення рішення щодо підписання угоди про асоціацію з Україною.